На Києв Рада вітати усіх, хто залишається з київ ФМ. Ми працюємо у прямому ефірі. Це програма Київ Голос десятого година і 30 хвилин у Києві, і ми розпочинаємо. Отже, сьогодні у нас на порядку денному дуже багато цікавих тем, зокрема про гроші. У нас через те, що коронавірусна криза, Віталій Кличко, точніше, його заступник Микола Поворозник, взагалі сказав, що можливо, якщо за такої ситуації у Києві можливо, взагалі закриють садочки та школи, і повністю доведеться впроваджувати локдаун вже повноцінний і навіть з обмеженням руху громадського транспорту. Зрозуміло, що всі ми будемо мати втрати втрати фінансові і якраз про те, які ці втрати і що Київ нині робить для того, аби ці втрати мінімізувати максимально. Ми запросили в гості депутатки Київради від фракції Слуга народу Лілію Пашинну. Я вас вітаю. Доброго дня. І от якщо у вас є запитання, ви обов'язково нам пишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98, Або ж телефонуйте до прямого ефіру. і Також ставте ваше запитання 044 33 30 98. Почуємо вас, послухаємо вас, і ви обов'язково зможете висловитися все, що заводно. Ну і звісно, ми будемо говорити про надбавки лікарям, тому що лікарі це можна сказати у прямому сенсі. Військові на передовій з боротьбою коронавірусу, і тому вони заслуговують на повагу, на увагу і безпосередньо на фінансову підтримку максимально. Отже, давайте розпочинати потроху. Пані Лілія, розкажіть, будь ласка, взагалі для узагальнення, що на бюджетній комісії обговорюється в першу чергово. Звісно, в рамках боротьби з коронавірусом. Uh... Починаючи з лікарів, скажу, що всі медичні закупівлі здійснюються через Державну службу здоров'я. В той же час є муніципальна надбавка для лікарів, яку ми приймали в кінці грудня місяці. Для старшого медичного персоналу це 5 тисяч гривень, для середнього 4 тисячі гривень і для молодшого 2 тисячі гривень. Це від Міста муніципальна надбавка, дозвольте поточнення: це щомісячна надбавка Щомісяч. буде? Вона буде щомісяця, саме от з там, починаючи з початку пандемії і до завершення пандемії, чи є якийсь окремий а, період? Ну в даному випадку ми приймали на 21 рік. А, а тобто так. на цілий рік, це добре, так. і тобто, тут іде перша, друга, третя ланки правильно. Так. Так. Щодо закупівлі, якраз от в царині медиків, щодо закупівлі захисту, тому що в деяких лікарнях кажуть, інколи бувають затримки з постачанням захисних костюмів, там спеціальних, я не знаю, як вони називаються, респіратори, маски. Щодо цього, розкажіть, будь ласка, тоді ж в кінці грудня ми ще 400 мільйонів спрямували на закупівлю власне медичного обладнання. Наскільки мені відомо ситуація зараз в лікарнях є дуже Непоганою і всього вистачає. А чому тоді у нас така алармійська ситуація? Нам кажуть, що в нас скоро не вистачить місць. От вчора ваш колега Це Олександр Погребицький ще є місця, але каже, ситуація критична. Не вистачає лікарів, не вистачає фактично всіх кисневих додатків, які необхідні у цій ситуації. Як вона зараз, ця ситуація? Наскільки вона так настільки чи настільки вона критична, як казав пан Погребиський? Дивіться, ми зараз говоримо про обладнання тих ліжкомісць, які є. Угу. Те, що вже, по-моєму, більше 80% заповнення цих ліжкомісця дійсно, правда, і а, дуже стрімко зростає а, е, обсяг а, пацієнтів, які потребують безпосереднього лікування в лікарнях, тобто це середньої тяжкості, важкий перебіг хвороби. А, Ну, якби наче раніше такого не було, трошки в більш легшій формі проходило. А так зростає кількість. Скажіть, будь ласка, узагальнено для бюджету міста Києва ось ця коронавірусна криза. Наскільки вона сильна і наскільки вона чутлива? Чи є вже підрахунки збитків недофінансування можливо до бюджету Києва? Е, ну, якби нам е, бюджет дозволяє. І муніципальну надбавку дозволяє і допомагати медичним закладам. Тому поки такого загального підрахунку збитків, звісно, не було. Пандемія вже, не закінчилась. Бо вже рахують там це кілька мільярдів гривень. Вже не до отримання до бюджету міста Києва. Не до отримання. Ну коли ми говоримо про медицину, про медичну сферу, то тут не може бути не до отримання. Тут це завжди е, стаття видатків. Так Тобто вона зараз недоотримання стабільна? Недоотримання в нас іде від, від бізнесу недоотримання, О. від місцевого, від малого і середнього бізнесу. Звісно, там а, люди Ось Отут моя улюблена тема про малий і середній бізнес, бо постійно незрозуміло наскільки, взагалі, наші карантинні обмеження, наскільки вони адекватні, тому що ми можемо втратити від якщо і може втратити бізнес. На вашу думку, яка зараз ситуація? На загальнодержавному рівні є пропозиція Ну, якби пропозиція президента, там законопроект про те, що а, ФОПам. Має здійснюватися виплата в розмірі 8 тисяч гривень. Ми розуміємо, що по місту Києву, ну тобто, це різні суми для міста для різних і, регіонів Так, для різних регіонів там і селища міського типу, там в якійсь області. Тому я би ну якби вважаю за потрібне, що можливо ввести муніципальну надбавку для цих фопів. У Нас ну, наче по бюджету. Ми могли б собі це дозволити, але наскільки дов... це врятує ситуацію? Це на один місяць, ну, можливо, це, на два середня зарплата по Києву там до 13 тисяч гривень. Вісім дає де держава. Ми могли б додати ще цих 5 тисяч гривень і допомогти людям вижити в цей е, дуже непростий час. Ви сказали для про втративо взагалі зберегти, зберегти цей середній і малий бізнес, тому що їм не так просто було починати саме так. І зараз, коли вони ну закриваються, ну це погано для всіх, і для людей, і для міста і для держави. Є дві різні думки з одного боку, ну от якщо брати цивілі... цивілізовану думку, то малий середній бізнес це така база економіки, яка надає найбільше грошей, найбільш. Ну найбільше фактично вона працевлаштовує наших співгромадян. Є інша думка. Ну, наприклад, ми її чули навіть у цьому ефірі, що малий середній бізнес він працює в сіру. В чорну, як завгодно, ну тобто він не платить повноцінно податки, і фактично, от зараз, всі ці втрати, які, начебто, в нас є через те, що малий середній бізнес закривається через карантин, і люди не отримують стільки грошей, скільки вони могли. Б. Нічого страшного казали нам в цьому ефірі. Не буду казати хто, але нічого страшного, все нормально. Вони і так не платили податки. Вашу думку ну, насправді дуже дивна думка, тому що е, ми суспільство, яке розвивається. Ми тільки розвиваємося. Ми переходимо від тієї планової радянської системи е, до е, ну, якби нормальних ринкових умов. Е, люди е, зараз розуміють, що насправді працювати законно набагато дешевше, <сументно> вигідніше е, і. Е, Ну, потрохи, а вони виходять із чорного, із сірого е бізнесу і переходять в білий. І е ті, хто. Е вони насправді цим і пишаються, ті, хто має можливість працювати в біло. А, І цей відсоток він стає більшим. Це не робиться за один день, це зрозуміло. Ну тобто, це такий період становлення, розвитку і, і в той і навіть свідомості людей. Це відповідальність. А, тому що а, от, мені найбільше болить за пенсіонерів. Насправді, а, якщо ми говоримо про а, там ті роки, на одного. Один пенсіонер припадав на чотирьох працюючих. Потім цей відсоток був на трьох, трьох працюючих. В 90-ті роки ми виходимо е на двох працюючих один пенсіонер, в 2000-х один працюючий, один пенсіонер. Станом наразі один працюючий утримує чотирьох пенсіонерів. Ну, тобто, навіть е там я плачу е ну, сплачую податки, е але е ці. Податки спрямовуються на чотирьох пенсіонерів. Якщо їх поділити, звісно, це не така велика сума, а там чотири тисячі гривень. Ми ж розуміємо, що ця ситуація, ну споглядаючи нашу демографічну ну, це ситуацію, вона так… Суспільство. так але. Якщо таких працюючих буде більше, які працюють в біло, то звісно, це зменшить а, оцю велику різницю. І нехай там вже не чотири пенсіонери я буду утримувати, а три або два, і сума ж податків не зменшується, тобто це збільшується доходи пенсіонерів. Тут у нас є запитання на Viber. Ви пропонуєте допомогу ФОПам, а яка допомога буде простим смертним робочим, яких відправили в відпуск за свій щодо? Як їм виживати в період карантину? Павло Павло написав на наш тоді не вайбер. Ну тут, тут теж потрібно, потрібно дивитися, де спрацює Павло. Чи це я так розумію, що це приватне якесь підприємство, Так, що вони стараються, намагаються зараз у відпустку, там більше відправити людей. Це дуже складне запитання, складне. насправді так. Ні, воно складне з того, з того боку, що ми не знаємо знову ж таки. Ми не знаємо, коли це все закінчиться, і ми не знаємо, наскільки ми можемо ще більше ставити, наскільки ми можемо ще більше ризикувати людьми от робітничих професій, наскільки ми можемо ризикувати малим бізнесом ще більше. От що не зрозуміло, чи будете ви підтримувати продовження карантинних обмежень, якщо, наприклад, ситуація не покращиться, вочевидь. Дивіться, я завжди ну я якби прихильником такої думки, що дуже багато залежить від нашої свідомості, від нашої відповідальності, відповідальності кожного, тому що насправді все починається з кожного з нас. Якщо люди будуть максимально намагатися дотримуватися цих карантинних обмежень самі, це так здається, але утриматись від якоїсь поїздки в громадському транспорті, утриматись від якогось заходу. Ходо, а це е, нехай спасе, е, нехай цих. Е... Захворівших стане менше на два, на три. Але е, якщо ну, кожна людина це може зробити такий внесок е, в зупинення цієї пандемії, е, тому що е, закривають же ж, е, ну, не від добра, а від того, що люди нехтують на, ну, насправді, е, е, я розумію все, що всі втомилися вже, е, і дуже хочеться кудись піти, десь розвіятись і е, е, якось не знаю, відпочити. Зустрітися з друзями, але ну потрібно трошки брати себе в руки і намагатися. Ну але ж ви розумієте, ви бачили абсолютно... ті відео, коли мешканці Троєщини дуже невдоволені тим, що не пускають просто більше за 50% заповненості тролейбусу чи автобусу, і вони до криків кажуть: да пусть я вже заболію цим коронавірусом, але впустіть мене мені на роботу треба нема чим годувати там дітей, і так далі. До такого навіть доходить, і тут же про Відомість не йдеться. Да. Можливо, є проблема, можливо, є проблема в інформаційній кампанії доносити людям ту інформацію, яка є насправді. Тому що не просто так у нас недовіра до державних установ є від громади. Ну, по троєщині в мене особлива своя думка, тому що а, там потрібно на троєщині дуже розвивати. А, Інфраструктури інфраструк... інфраструктура ні, дивіться, я не про транспорт. Я про створення робочих місць і про забезпечення життєвого циклу, забезпечення циклу життєдіяльності, тому що це ж люди не від добра. А... Двічі, то й чотири рази на день їздять строєчини там в центр. А я є, є пропозиції. Я абсолютно з розумінням відношусь. Ну, дійсно, якщо людині а, ну їй потрібно працювати там, то залишитися на роботі, вона їде. Так, мене є пропозиція. А що якщо перенести Київраду, наприклад, чи взагалі всі всі політичне на троєщину ви підтримує. да, підтримуєте? Однозначно до речі, до речі, коли йшла мова про таку собі агломерацію, щоб Київраду, Верховну Раду перемістити за межі Києва і таки конституційне суд, і таким чином робити якраз от виїзд за межі міста, або безпосередньо у нас лівий берег вважається спальним, правий берег робочим, і от на спальний район потроху заповнювати. Ну, це був би таким як приклад, напевно, я не знаю. І якраз можливо і поменшило б заторів, і люди б не так би потребували громадського транспорту. Це як ідея, це нам інколи спадає на думку. Ми просто здіймуємо майбутні депутати Київради. Стривай, я, я пропишуся в Києві спочатку, потім стану депутатом. А це не обов'язково. Обов він вже за принципи нього він вже живе за принципами агломерація. Він просто з Одеси, так з Одеси їздить в Київ на роботу. Одеса це агломерація Київ. Окей, так, right. yeah, okay. <laughs> так ну добре. Якщо повертаючись до серйозних тем, знов ж таки до фінансування, до бюджету і так далі, майбутнє засідання Київради, якщо нічого не зміниться, буде у квітні, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які ви для себе пріоритети виокремили для того, аби порушити ці питання перед депутатами, зокрема на комісії з бюджету? А, наразі, 25 березня, надійшов а, проект перерозподілу видатків. А ми будемо отримувати, отримувати, узагальнювати, аналізувати а, поправки а, від депутатів, а, тому що це лише бачення департаменту фінансів. Я розумію, що він узагальнює а, потреби, які подаються йому іншими. Розпорядниками коштів, ну це департаментами або районними адміністраціями. Ну але в той же час там деякі статті для мене є незрозумілими, оскільки не мають там поадресного, по адресного переліку. Ну, тобто на департамент виділяються кошти, але на які саме заходи не зовсім зрозуміло. Це все треба там заслухати, зрозуміти. Тому що тут завжди питання в пріоритетах. Ніхто не ну, не каже про. Те, що там не потрібно розвивати, Потрібно, звісно. Але питання пріоритетів для мене однозначно пріоритет це заміна мереж, тому що це не на жаль, не всі це розуміють, але мережі в нас є зношені на 85%. І ще так буквально рік-два, і ми доживемося до того, що ми ну там буде критично важко за, запускати і опалювальні сезони, і я живу там в спальному районі в. Харківський масів, Дарницький район, і а, от зараз уже восени а, на армянській, там без кінця рвали мережі. Вони не могли включитися, вони температуру підняти не могли. І ну, звісно, приємно там а, бачити лавочку встановлену, якийсь там майданчик, але а, давайте з якихось більш основніших речей починати. І тому тут ще дуже важливе, ну як правило. Воно супроводжується, заміна мереж супроводжується е, новим асфальтовим покриттям. Тому е, наскільки я знаю, зараз якраз бріг. на Борщагівці, там, де uh -huh. Любомира Гузера, там, де якраз доводимо гетьмана під'їзд, індустріальний міст, там якраз наскільки я знаю, зараз міняють повністю мережі і uh -huh. поверху uh -huh. будуть якраз класти асфальт. Але цього мало. Скільки Фриз. років, на вашу думку, треба, і скільки грошей, uh -huh. треба, аби замінити бодай 50% мереж? Розуміючи, що Київ великі 100% одразу замінити. Ну, як на мене, неможливо. Чи є підрахунки такі? А, ні, ну дивіться, там ніхто. Та ні. Звісно, таких підрахунків немає. Ніхто так не узагальнював що просто навіть ніхто а, не розглядав такої можливості є, сісти напевно, за один раз поміняти весь Київ Це неможливо фізично, є, напевно, тому що ділянки, це повинна перекриватися. Які а, які, звісно, є. Ну, тобто, над цим зараз робота йде, і гроші на це виділяють. А які основні? Основні, от в першу чергові і так далі. А, ну, дивіться, це питання до відповідного департаменту. Ага. Я ж не, не, не сижу. Не ну, дивіться. от е, є сума, яку виділили безпосередньо на таку от заміну. От, я знаходжу лише одну стрічку. Це безпосередньо е, перерозподіл, якщо комусь цікаво. Е, зараз я вам скажу одну стрічку. Я лише не знайшла мережа теплова. Це у нас вулиця, староноводницька, і е, це на цей рік закладено правильно? Да, один е, мільйон сто. Ну, mm. це це якось дуже дуже <ріст> Дуже <бюджетна. ріст> так. А, ну, Зу, так. Як для Мягко перекладки бюджетна. Так. <ріст> так. Добре, і тепер у нас якраз три хвилини лишається до завершення ефіру. Пані Лілія, розкажіть знову ж таки дуже цікаво про бюджетний розподіл. На що от я пам'ятаю, минулого року до пандемії, і Кличко звітував про це, і заступники звітували про те, що пріоритет є це. Політика освіти найбільше грошей туди виділяється. Потім це здоров'я, і потім це безпосередньо ремонт доріг здається, якщо не помиляюся, інфраструктура, ремонт доріг. Чи може в через цю пандемію змінитися пріоритетність і більше грошей виділятися на ту чи іншу царину? Ну чи можливі зміни якісь у цьому році? Ну, в нас освіта взагалі йде повністю з державного бюджету, тому що і це все субвенція. Освіта Києва має на увазі? Освіта Києва, це субвенція. Держава. Субвенція не дає кошти на освіту. З бю... Тобто з бюджету Києва воно взагалі не йде. Ну є позаосвітні, не ну там неосвітня субвенція. Ну, да. шкільні ось ці от там школи і так далі, Школа, правильно? Садочки. Це держава. Теж держава. у насще тут пруханин вампырыты сделайте помощь пенсионерам в соцмагазинах выдавать продовольственный минимальный соцпакет хлеб молоком а короны гречка еще может сказа упрыт до реч до реч Др... Ісі насправді я пенсіонерам з задоволенням допоможу усім. Звертайтеся, а в нас є там певні фонди. Є програма Турбота а тобто там невеликі кошти, але пенсіонерам є можливість допомагати. Ну, грошима не гречкою. Грошима не гречку не намагається гречки. Гречку побою побо... всі побоюються Гречку, гречко, гречко сіство побоюються, також. Усі українці і кияни, зокрема до речі, да колись кияни переживали гречку. Я навіть пам'ятаю ті часи. Любі мої бабушки. бабуські да. любі бабушки, космонавта. <рес> так. Добре, менше з тим а, і останнє питання до вас: ваші пріоритети, які ви особисто, можливо, ваша фракція, планує. Порушувати на наступному засіданні Київради а не в рамках я... бюджету. Не в рамках бюджету. А, Взагалі. Давайте а давайте в рамках бюджету. Давайте в рамках, давайте бюджету. В рамках бюджету, якщо вам навіть це було, цікавіше. Будь ласка, а, у нас є дуже велика проблема. Немає, а, тому що а, коронавірус коронавірусом у нас є багато людей, які потребують реабілітації. Це а, в першу чергу атошників. Ну просто а, після того. В геометричній прогресі збільшилась кількість таких потребуючих. В Києві немає жодного реабілітаційного центру, немає в області. А наскільки мені відомо, там якийсь один єдиний є в приватний в Борисполі, і там просто не хто зараз суми... обіймається цим питанням. А, і тому ми хочемо подавати. А, будемо подавати там. Я точно буду подавати від фракції. Будемо подавати. А, в нас є ну, там. Є проект. Він а, здається ще 17-го року, якщо не раніше. А там все готово. Просто треба, просто треба гроші, і його дуже швиденько на базі 11-ї лікарні можна збудувати і повністю реалізувати. Ну, ми вам ми, бажаємо у цьому удачі. Дуже... Так, це необхідно. Якщо цього справді нема, мені зараз стало цікаво, хто справді обіймається здоров'ям наших ветеранів, які повертаються з фронту, і хто зараз їх от, психологічно лікує на державній основі. Я знаю, є кілька активістів, які це роблять волонтерські. Так. У нас навіть в ефірі Києва ФМ були волонтери, які. Комунікують з столичною владою, але там більше все ж таки фінансування йде від м, безпосередньо волонтерів. Втім, удачі вам бажаємо. Ну що ж, е, насправді, бюджетна тема це настільки складна, тут треба вміти рахувати, враховуючи на те, що ми з й не тільки скільки буде 3 плюс 2, то ви уявляєте наш рівень так не одразу. Ми порахували до речі, і дуже мало людей, які на цьому тямлять. і Тому бажаємо вам удачі. І що все ж таки все було у нас усюди? Вистачало. А за будь-якої потреби інформаційний майданчик Києва ФМ для вас завжди відкритий Дякую. інформування. Максимальне, щоб люди знали, що київська влада робить для киян в бюджетному процесі. Основне правильно розставляти пріоритети. О, Лілія Пашинна, ви Дякую. чули її голос Депутатка Київради від фракції «Слуга народу була у студії Києва у програмі Київ голос, яка на сьогодні також добігла кінця. Ми почуємося, побачимося з вами, шановні слухачі, слухачки, глядачі, глядачки. Завтра завтра у цей же час Олег так. Борисов та тадіми біловро. Так, у з вами були. Ми. Отже, я нагадаю, що цей ефір можна дивитися. В в ефірі телеканалу Київ слухати на Київ ФМ на хвилі 98, і безпосередньо ви можете його переглядати безліч разів, лайкати і підписуватись і шейрити на ютуб каналі Київ ЕФМ. Тому заходьте, дивіться, і якщо вас турбують якісь питання, якщо ви не знаєте, куди звернутися, якщо ви не знаєте де отримати ту чи іншу фінансову. Чи буде моральну допомогу? Будь ласка, пишіть на наш студійний вайбер. Ми обов'язково це питання і цю тему будемо порушувати. В ефірі Києва ФЕМ номер нашого Вайбера завжди незмінний: 098 009 98 98. Дякую, що були разом з нами. Це Київ е Ми там, де новини міста.